По-перше, скажу, що це у нас голова повітряного патруля. Це от лички погони показують, що він пілот. Усі пілоти повинні мати оце такі. Тобто чотири — це командир повітряного судна. Оскільки ми не просто цивільна авіація, у нас ще така от емблемка, як в авіації Української Народної Республіки. Тому що погони були. От. Таким чином, така приємність у нас покоління. Я вам хочу сказати про історію. Я просто викладаю історію авіації кадетам. В Харкові знаходився Харківсько-Полтавський окремий авіаційний загін, який, до речі, дуже ефективно воював з бандами більшовицькими, які сунули на Україну. В Харкові були дуже міцні історії. Історія Української Народної Республіки і авіації Української Народної Республіки. Справа в тому, що 70 років за часів Радянського Союзу все це знищувалося. Всі бажали знищити цю інформацію, також як і про Голодомор. Інформацію цю заперечували, цього немає і так далі. В Харкові також дуже багато було авіаторів за часів Української Народної Республіки. От ми коли літаємо, от сьогодні, наприклад, ми летіли, я кажу, ви розумієте, це те саме небо, в якому літали ті самі льотчики 100 років тому. Вони також це бачили, вони тільки трошки вже Харків змінився. Ми історію треба собі пам'ятати. Ідея дуже проста. Коли розпочалася збройна агресія, це, знаєте, як 14-й рік він нас змінив всіх. Тобто, коли ми побачили, що треба захищати свою державу, треба бути корисним в своїй державі. Таким чином. В 2014 році всі зрозуміли, що ось цей час прийшов, коли просто сидіти осторонь, дивитись, не вийде, неможливо це. Кожен вибирав для себе, де бути і що робити. От ми вибрали там такий шлях. Всі розуміли, що треба захищати. Тобто тут багато розмовляти не треба було. Треба захищати від руського міру. Тобто, як кажуть, руський мір дорівнює війна. Так що друг з Маріуполя може сказати, що це таке. Те ж саме було в Харкові. Але, на щастя, Харків відстояли. Почалося все з допомогою армії, з захисту, з Євромайдану. А все виросло в цивільний повітряний патруль. Виникла така ідея – об'єднати пілотів, які готові своєю технікою, своїми знаннями надавати підтримку Збройним силам, іншим силовим структурам, державі та її громадянам. Тобто повністю от по аналогії з цивільним повітряним патрулем Сполучених Штатів був створений перший добровольчий авіаційний загін, в який війшли відповідні льотчики на своїй техніці. Починаючи з 2014 року, це було сприяння і Збройним силам, Службі безпеки України в подоланні терористичної загрози, сприяння аеромедичній евакуації. В 2016 році на базі першого добровольчого авіаційного загону був створений цивільний повітряний патруль. Це громадське формування, яке об'єднує пілотів, приватних пілотів, професійних пілотів, які літають в авіакомпаніях. Головне завдання – це те, що люди готові своїми знаннями, своєю технікою допомагати рідній державі. Відповідно до наших статутних завдань, у нас є чотири основні напрямки діяльності. Ну, перший – це сприяння Збройним силам, Службі безпеки України, Національній поліції у виконанні поставлених завдань по захисту нашої території. Відповідний меморандум у нас є з авіацією Державної прикордонної служби, підписаний про спільну діяльність, тобто сприяння і нашим прикордонникам в захисті лінії державного кордону. Другий напрямок діяльності – це сприяння Державній службі надзвичайних ситуацій, подолання наслідків якихось техногенних катастроф, аварій і так далі. Третій напрямок діяльності – це сприяння центрам екстреної медичної допомоги в якнайшвидшій доставці постраждалих, поранених в лікувальні заклади. Тобто в тому випадку, якщо життю є якась загроза пацієнта, вилітає наш літак та доставляє якнайкоротші терміни пацієнта в лікувальні заклади. І четвертий напрямок діяльності – це національне патріотичне виховання нашої молоді. У нас в організації функціонує авіаційний навчальний кадетський центр. Точно так, як в Сполучених Штатах, до речі, у них також є кадетська програма. Набір з 12 років в нашому кадетському центрі. Тобто у нас зараз близько 100 вихованців. Щиро віримо, що це майбутні пілоти. В складі нашої організації 4 оперативних командування, які знаходяться територіально в Києві, в Одесі,
в Львові і в Харкові. Також в Харкові безпосередньо знаходиться департамент авіації спеціального призначення, який створений в складі нашої організації з метою виконання авіаційних завдань наших. В середньому у нас кожен день, от, якщо казати по Дніпру, у нас постійно стоїть на чергуванні два літака. По Києву у нас два літака на чергуванні стоїть, по Сумам у нас також є. Тобто у нас по регіонам знаходяться ті літаки, які можуть виконувати ці завдання. Також є і Херсон, і Одеса, і Миколаїв. Ну, по Харкову це буде 5 літаків у нас. Телефонує нам диспетчер Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, що треба летіти. Заїжджає швидка, лікар швидкої допомоги, анестезіолог, сідає в літак. Якщо говорити про таймінг, Лозова, ми проводили на тій неділі аеромедичну евакуацію дитини звідти. Ми туди долетіли за 40 хвилин. В одному напрямку йде автомобіль швидкої 4 години і 4 в зворотньому. Це 8 годин таймінг, так? У нас 1,5 години. Дитина погрузили в літак, а евакуювала його без батьків. Лікар-анестезіолог лише на борту. Оце ж хлопець, 12 років. Він коли побачив літак, вау, супер, я вже виздоровів, мені вже цікаво все. Тобто так, літак має ще такий терапевтичний ефект на дітей. Одного разу ми евакуювали 5-річного хлопчика, до речі, також з Лозової, Ярік, Ярослав. От ми коли загрузили до літака, його з мамою разом ми евакуювали. Він так подивився і каже, тепер я самий крутий Ярік усі Лозові. Так що це факт, самий крутий Ярік усі Лозові. Взагалі, ви знаєте, таке почуття, коли ти в перший раз рятуєш життя людини. От пам'ятаю свій перший аеромедичний виліт. Це була дитина 5-річна з черепно-мозковою травмою з віддалених районів. Цей підйом, ці емоції, коли ти врятував людське життя, це просто супер, це словами не передати. Це класно. От тому і приходять пілоти, які нам допомагають. Коли ми прилітаємо на аеродроми, на такі віддалені, мені що цікаво, люди, коли бачать літак, то два фактори. Перше, що це літак прилетів, і хтось цього взагалі не чекає. Прилетів літак. Як прилетів літак? Прилетів літак. Тобто у людей з'являється гордість і за нашу державу, і за наше суспільство. І, знаєте, не все так погано в нашій державі. Взагалі. Коли деякі мені опоненти говорять, от чому от? Держава не допомагає, це держава. Ви знаєте, держава також, це абстрактна річ. А що, ми не держава? Ми є держава. Ми всі є держава.